Чому ворог намагається перерізати трасу життя Бахмут-Лисичанськ? Бо це наш ключовий маршрут постачання до Сєвєродонецька і шлях на Слов'янськ та Краматорськ. Ще одна стратегічна точка – це Тошківка. Вона в 20 кілометрах на південь від Сєвєродонецька. І вона важлива для оборони України на Донбасі і може стати наступним місцем зіткнення за Сєвєродонецьк, якщо окупантам там вдасться оточити українські війська. Про запеклість боїв красномовно свідчить ось це фото. От те все – то використані стріляні гільзи. Тому ми так чекаємо і просимо прискоритися захід із постачанням далекобійної артилерії. Вона тут, ну, дуже потрібна. І ми це бачимо на фронті щодня, як її відсутність у достатній кількості стримує наш контрнаступ. Thank you.